На сесії Ужгородської міської ради знову людно. Містяни прийшли домогтися ремонту під'їзної дороги до місцевих шкіл номер 12 та 15, а також садочка номер 8. Вчителі нарікають, що в негоду дістатися до навчальних закладів просто неможливо. В міській раді обіцяють до 1 вересня вирішити цю проблему. Було дано доручення міським головою і мною департаменту міського господарства. Вони готують всю необхідну документацію для того, щоб даний вид робіт міг бути зреалізований до 1 вересня цього року. Зі слів жителів Ужгорода, плачевна ситуація щодо п'ятиповерхівки по вулиці Собранецькій. Ужгородці просять профінансувати ремонт будинку, де, зі слів мешканців, з моменту його здачі в експлуатацію жодного разу не провели капітальний ремонт. Не лише даху, який розсипається, там корівля, залиті стелі, п'ятиповерхів. Ці мешканці, які знаходяться на п'ятих поверхах, запрошували мене, кажуть, подивіться, стіни мокрі, чорні, кожен день, тобто кожен рік роблять ремонт, а ці стіни чорні, проводки мокрі. Ну і не могло не прозвучати питання генерального плану міста. До нього головний архітектор Ужгорода пропонує внести деякі корективи. В межах вулиць проспекту Свободи, Марії Зеньковецької, Вільма Шерковича, Перемоги. Суть в тому, що мешканці не приймали участь в громадських слуханнях, хоч ми тут повідомляли, і не погоджувалися з тим, що так розподілена територія. Після всіх узгоджень ми пропонуємо внести зміни в детальний план. Мер запропонував не скасовувати генеральний план, який вже затвердили, а внести деякі корективи. Окрім цього, як запевняє Богдан Андрієв, міська рада працює над затвердженням містобудівної документації стосовно створення на базі стадіону «Авангард» футбольної академії. І вже через ОДА подали проект до Фонду регіонального розвитку для облагородження стадіону. Будівництво сучасного і бігової доріжки, яке дасть у разі її побудови, яке нам дасть можливість приймати змагання як українського рівня, так і міжнародного рівня. Ми матеріально підтримуємо КП комунальне підприємство «Авангард» для того, щоб зберегти стадіон в такому виді, як він є зараз. Згідно проєкту, який нам пропонують наші угорські колеги, це будівництво нового штучного майданчика на штучного покриття. Для реалізації цього проекту передбачається фінансування у розмірі понад 7 мільйонів гривень. Роботи будуть виконувати у 3 етапи. В поточному році з міського бюджету на проведення робіт планують виділити 1 748 000. З інших джерел ще понад півмільйона гривень. Також депутати підтримали приєднання міської ради Ужгорода до Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати-Україна».